Доцент Сергій Скрипник садить червону сакуру. Сьогодні ми садимо сакури різних видів. В даному випадку є білі, червоні сакури, які дуже гарні на вигляд, коли цвітуть. Разом з студентами приглашаємо нашу територію і зробимо супіровий сакуровий сад. Буде дуже чудова обстановка, щоб сюди приходили всі, хто забажає просто релаксанути. За словами голови студентської ради одного із факультетів університету Віолети Баранюк, вони зібрали сьогодні, щоб омолодити ботанічний сад. Викопуємо ямки, ляємо одне відро води, садимо рослину, відцентровуємо рослину, вона має рости в певному порядку. Наші викладачі якраз саме цим зараз займаються. Закидаємо рослину, поливаємо зверху добривом, плюс два відра води і прив'язуємо спеціальні колики. Садівник університету Микола Міський разом із колегами робить підпори для щойно висаджених дерев. Колички забиваємо, щоб було гарно підв'язати саджанці, щоб вітер не кинув, не поламав. Дві перепори на саджанець. Сакурові алеї садять на місці викорчуваних дерев, які були ровесниками університету, розповідає доцент навчального закладу Василь Цимбалістий. Тут були клени, вони вже почали ламатися і було трошки небезпечно. І зараз оновлюється ботанічний сад. Усі прийшли, я також, красиві жінки, хороша погода і треба допомогти. Я кидаю лопатою. Проєкт облаштування партерної частини території Хмельницького національного університету розробили минулого року, каже керівниця ботанічного саду Людмила Казімірова. Восени посадили дерева у лівій партерній частині саду. Сьогодні почали облаштовувати право. Ми минулого року зрізали 17 дерев, посадили 65. Цього року зрізали 22, посадимо 95. Буде сад квітучий. Буде сад різнолистяний і різноквітковий, від білого до червоного кольорів. За словами Людмили Казімірової, сьогодні висадили 75 саджанців 6 різновидів сакур. Сьома різновидність у нас вже, курильська сакура у нас вже квітує. Серед 6 видів, які ми сьогодні садимо, значна частина – це саме червонолисті і пурпурнолисті кольори. Післязавтра будемо садити яблуні. Всього планується тут посадити за проєктом 95 рослин. Ректор Хмельницького національного університету Сергій Матюх каже, що на придбання 160 саджанців, які вони замовили восени, витратили майже 25 тисяч гривень. Ми вирішили все-таки омолодити і посадити по двох локаціях, як і справа, так і зліва, біля центрального входу, саме сад сакур. Перший етап завершився в минулому році ще, а другий етап ми змушені були розпочати в цьому році в зв'язку з тим, що ми отримали дозвіл на зрізання тих дерев і на їхнє місце ми посадили нові дерева, які, я думаю, будуть прикрашати і радувати не тільки Хмельницький національний університет, але і усю громаду міста Хмельницького. Наталя Сідова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.